Про контратаку, яку планують сили оборони, секрети енергетиків і Оскар, який втрачає пам'ять. Це і не тільки у випуску головних новин понеділка, 13 березня. У спільному телемарафоні працює канал 1+1 і ТСН. Вітаю вас, незламні українці. Герою слава! Це Саша, я так Саша. Що говорять рідні про розстріляного росіянами воїна? І чому історія Олександра Мацієвського стала особливою для сусідньої Молдови? Перемогти темряву. Ми відбудовуємо, а вони стріляють знову. Чи оготалася українська енергосистема після останнього масованого обстрілу? І чи варто вже продавати генератори? Ексклюзивне інтерв'ю для ТСН голови «Укренерго». І коротка пам'ять Оскара. Ми почали знімати фільм про минуле, і раптом це також виявилося про сьогодення. Чому американська кіноакадемія проігнорувала війну в Україні і віддала премію Навальному? 383-та доба повномасштабного російського вторгнення. Загарбники не полишають спроби вийти на адміністративний кордон Донецької та Луганської областей. Найскладнішою залишається ситуація довкола Бахмута. Штурмові загони Вагнера наступають зразу з кількох напрямків і намагаються прорвати оборону. Так повідомляє командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський. Ось така тепер дорога до Бахмута. На під'їзді до міста немає жодного цілого будинку. Ворог лізе зі шкури, щоб просунутися до центральних районів. Але українські оборонці цього зробити не дають. Наша артилерія і танки завдають відчутних втрат противнику, звітують у Генштабі. Тривають важкі бої, утім Бахмут залишається під контролем Збройних сил. Запеклі бої і на кількох напрямках на Луганщині. На окремих ділянках області росіяни зосередили більше артилерії, аніж під Бахмутом, повідомляє речник Східного угруповання ЗСУ Сергій Череватий. У районі Білогорівки та Кремінної окупанти підтягнули резерви і майже цілодобово штурмують українські позиції. У наступ на цьому напрямку ворог кидає свою регулярну армію і велику кількість бронетехніки. І водночас росіяни глушать зв'язок і закривають цілі населені пункти, аби українці не могли передавати інформацію нашим ЗСУ. Очевидь, ворог боїться. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Луганщини Сергій Гайдай, українські війська за кілька тижнів очікують поліпшення погодних умов і планують на цьому напрямку контратаку. Із зенітно-ракетних комплексів та реактивних систем по тактичних тилах українського війська. Російські окупанти багато разів на добу обстрілюють, зокрема, і Костянтинівку, що розташована за чверть сотні кілометрів від Бахмута. Прилітає до тилового міста за останній рік не вперше, але таких масованих обстрілів місто не знало усі 9 років, відколи триває визвольна війна. Репортаж кореспондента ТСН Олександра Моторного. У сутінках. Глибоко темною порою, на самім світанку, і неодноразово просто серед білого дня. Нині у Костянтинівці на Донеччині люди пересуваються вулицями, дослухаючись до повітря та озираючись по сторонах. Добре знають, що таке потужні розриви російських ракет. Та від минулої п'ятниці Костянтинівку Русня щоденно обстрілює з реактивної артилерії. Отак от раз, два, три, чотири, п'ять, от такою от було, розумієте? А потім часа через на півтора виходимо, а ні, як почали отут. Один, второй, третій, от такою от. Таке впечатлення, що їх там, я не знаю, скільки їх штук було. Того дня московицькі боєприпаси розірвалися просто посеред приватної забудови. Ой, я так спугалася, побило весь шифер, все побило, господи. На околицях Костянтинівки спалахнули кілька приватних будинків. Попала касета, почала гаряти, чуть-чуть димиться. Ми позвонили. Рятувальники прибули до місць займань за лічені хвилини, коли на сусідніх вулицях час до часу продовжували лунати розриви ворожих снарядів. Загалом впродовж однієї доби поранень у місті зазнали 10 тутешніх цивільних. Да хрену, що там було, жінці, да? Ноги покосило, тіло, ранення були. От буквально тільки її на скорій... Вона з магазину йшла, кефірчика поїла. Тилове місто окупанти обстріляли впродовж однієї доби 7 разів. Близько.
І вже наступного ранку на Костянтинівку знову полетіли московицькі реактивні ракети з касетним начинням. На одній з міських вулиць російська касета з реактивного урагану розірвалася просто посеред автошляху. Серйозних поранень зазнав кермувальник автівки, що розвозив продукти по тутешніх крамницях. Машину зрешетило осколками. Обстріли вже йдуть і по Константинівці. Немає зараз тут ділянок, де спокійно або більш-менш спокійно. Артилерія, РСЗО, міномети противника, вони працюють по всіх ділянках фронту. Ще місяць тому у Костянтинівці було відносно спокійно, кажуть українські військові. Та за останні три доби ворожа артилерія, зокрема і реактивна, атакувала місто понад чверть сотні разів. 13 людей дістали поранень. Один місцевий житель загинув. Понад десяток приватних будинків окупанти знищили ущент. З Костянтинівки на Донеччині Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН «1+1». Марафон «Єдині новини». Звання Героя України надано воїну, який, дивлячись в очі російським убивцям, наостанок промовив «Слава Україні!». Відповідний указ уже підписав президент Зеленський. Незламним бійцем, який своєю хоробрістю переміг, зрештою, російських військових злочинців, виявився боєць територіальної оборони, снайпер 163-го батальйону 119-ї окремої бригади ТРО Чернігівської області Олександр Мацієвський. Про це повідомили в СБУ після проведення слідчих дій. Тіло героя вже вдалося повернути і поховати вдома. А от що розказують про нього рідні? І чому історія Олександра стала особливою для сусідньої Молдови? Кореспондент ТСН Сергій Моргун розкаже далі. Це вже 3 місяці пройшло пошти. Натикатися, оце я в ту комнату, оце де його, я не могла заходити. Наважилася тільки недавно, аби хоч фото взяти, каже, матір загиблого. Бо хоч вони і болючі, нагадують сина, але і приємні, бо на них вони ще не знають війни. З дитинства ось такий спортсмен, займався спортом. Це ми з дачі йдемо. Про смерть свого Саші жінка дізналася давно, і здавалося, нині її серце почало трохи заспокоюватися, як з'явилося те жахливе відео в інтернеті. Ці 11 секунд вжахнули і Україну, і світ. Беззбройний боєць не втрачає гідності навіть перед дулами автоматів. Мережа рясніє його останніми словами, а убійцю, свого побратима чи родича, намагаються впізнати багато людей, та Парасковія Демчук не вагається. Одразу. Саша. Олександр Мацієвський не мав військового досвіду і не служив у армії, але мав твердий характер, інколи кажуть, навіть важкий, що не всидів би вдома, говорить матір, і підтверджує його керівник, обличчя якого ми змушені приховати. Людина без досвіду, але це компенсувалося тим, що це була людина, так, непроста, але відповідальна людина, на яку можна було покластися, який особисто я, як його командир, всецело довіряв. Тоді, на початку, він брав активну участь у обороні Чернігова та області. Згодом на Поліхії вивчився на снайпера. У цьому чині потрапив на Донеччину наприкінці 2022-го. Його 119-та окрема бригада 163-го бату ТРО Чернігівщини вела бої біля Соледара. Не казав Севтайній державі, щоб мене не розстраювати. Востаннє подзвонив у грудні. 29-го він подзвонив і мене: «Мамочка, ти береги себе, ти тільки береги себе. Я говорю: «Синочка, ти збереги себе». Після розмови він поїхав на завдання. Разом із групою побратимів того вечора у них зав'язався бій з ворогом нерівними силами. Ситуація була важка, напружена. На жаль, ми втратили зв'язок з групою, в якій, власне кажучи, був Олександр. Як виявилося, потім всі загинули в цій групі. Їх було 5. Забрати тіла не вдалося. Повернули пізніше, під час обміну тілами. Експертизу ДНК не робили. Олександра із численними кульовими пораненнями опізнала мама і побратими. Серед особливих ознак є шрам над бровою і шеврон на руці від командира. Я подарував йому свій шеврон. Олександру Мацієвському було 42 роки. Він розлучений, має 19-річного сина. Народився та навчався в Молдові, прожив там 28 років. Тому вони також вважають його своїм героєм. Але і у рідному Ніжині бійцем пишаються. Олександр – це символ хоробрості, символ незламності всіх наших захисників. Зараз обговорюємося, радимося, яким чином можемо на рівні міста вшанувати його пам'ять, його героїзм,
з мамою говорили про перейменування однієї з вулиць на його честь, про встановлення пам'ятника. Крім того, президент уже нагородив Олександра Мацієвського званням Героя України. Тієї України, з якою на устах він твердо поглянув в очі озброєному ворогу і промовив: «Слава Україні!» Слава Україні! Сергій Моргун, Тимофій Кощій, ТСН «1+1». Марафон «Єдині новини». Вічна слава нашим героям і низький уклін батькам, які їх виховали. І далі про тих, хто не втрачає надії. До 70% військових, які мають статус «зник безвісти», згодом знаходять в полоні, кажуть ті, хто їх постійно шукає. При цьому російська сторона навмисне не підтверджує прізвища, аби зберігати напруження. За Женевськими конвенціями верифікувати списки полонених має Комітет Червоного Хреста. Але в російсько-українській війні ця міжнародна організація не виконує цю свою основну функцію. Через що доводиться проходити близьким зниклих безвісти? І як навіть неймовірна надія справджується? Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич уже знає. У координаційному штабі з самого ранку не проштовхнутися. Серед цього натовпу 5 жінок з Тернопільщини і Львівщини. 9 місяців їх об'єднує словосполучення «зник безвісти». Не то, що одночасно, а в одну годину, можна сказати. З 9 до 12 ранку вони всі пропали. 14 військових з 24-ї бригади зникли одночасно з однієї позиції на Луганщині неподалік Лисичанська. Наші рідні, в мене син, в когось чоловік, шукаємо своїх хлопців, які зникли безвісті 25 червня, це Вовчоярівка. Це було під час виходу з оточення і масованого обстрілу. У тих боях у 24-ї механізованої бригади імені короля Данила є втрати, і бійці, яким вдалося вийти з оточення, і ті, хто потрапив у полон. А їхніх рідних немає ні серед мертвих, ні серед живих. 9 місяців повної невідомості. День пані Жанни починається і закінчується моніторингом ворожих телеграм-каналів. А раптом серед полонених промайне її син. Напевно, якби я почула, що моя дитина в полоні, це факт, що він живий. Я навіть не знаю, як сказати. Це знаєте, якби наполовину дороги додому. У координаційному штабі розповідають, яким шляхом має йти родина, яка отримала повідомлення від військової частини чи безпосередньо від командира, що їх рідний зник безвісти. Написати заяву в поліцію про факт зникнення і здати ДНК. Поки не буде тіла чи збігу за ДНК, військовий не буде вважатися загиблим. У нас були такі випадки, коли люди, які вважалися також загиблими, вони поверталися з полону. Тому що в бойових умовах бувають стресові ситуації, навіть ті побратими, які були поруч, які нібито бачили, вони можуть помилятися. Також родині для негайного початку пошуків треба звернутися до робочої групи Ради ООН з прав людини, Міжнародного комітету Червоного Хреста, Уповноваженого з питань зниклих безвісті та у Національне інформаційне бюро. Усі ці установи, рідні зниклих військових з 24-ї бригади, пройшли вже не по одному колу. Дев'ятий місяць, немає такої структури в Україні, включаючи сюди Женеву, до якої би ми не зверталися. Сьогодні у них чергова зустріч у координаційному штабі. Тут об'єднують усі структури, що займаються пошуками. Ми сподіваємося на те, що хоча б одного кого-небудь вдасться нам віднайти. І відповідно це, знаєте, як клубочок такий. Воно поки одну ниточку потягнеш, і воно починає розмотуватися. Олег Котенко – уповноважений з питань осіб зниклих безвісті. Каже, більшість військових, про яких місяцями нічого не відомо, згодом знаходяться у полоні. 65-70% знаходяться в полоні. Про інших 30%, дійсно, ми знаходимо людей, які загинули. А є люди, яких ми ще досі не знаходимо. Пошукові групи Олега Котенка працюють у найгарячіших точках – на повністю прострілюваних або замінованих територіях. Якщо є інформація, що на якійсь ділянці загинули наші військові, а тіла не вдалося забрати одразу, пошукові групи обов'язково туди доберуться після деокупації. Уповноважений показує інтерактивну карту, де нанесені прізвища тих, кого вдалося ексгумувати, або точки, з яких військові могли потрапити у полон. Це Вовчоярівка, ви звідти відходили, да? Я так розумію, це все? Так, були активний, був наступ орків, вагнерівці. Олег Котенко знає про зниклих безвісті з 24-ї бригади, яких шукають рідні. На цій ділянці наступ вели саме вагнерівці. Якщо вони беруть в полон наших військових,
підтвердити їх прізвища майже неможливо. Якщо вагнерівці, у вагнерівців знаходяться наші хлопці полонені, то їх будуть тільки цікавити тільки вагнерівці, які попали до нас в полон. За словами уповноваженого, 7 тисяч зниклих безвісті знайшлися. Приблизно ще стільки досі у розшуку. Згідно з Женевськими конвенціями, підтверджувати списки полонених має Червоний Хрест. Але впродовж російсько-української війни ця міжнародна організація не виконує свою основну функцію. Тому омбудсмен Дмитро Лубінець каже, Україна регулярно передає російській стороні прізвища тих, кого вона не визнає полоненими. Чи підтверджений військовополонений з української армії, чи не підтверджений, це для нас, як для України, не впливає на процес обміну. Тобто ми подаємо великі списки підтверджених, непідтверджених, можливо, в полоні. Саме через перепони, які чинить російська сторона з верифікацією прізвищ полонених, Україна пропонує обміняти усіх на усіх. Проведення обміну всіх на всіх по категоріях, наприклад, всіх важко поранених на всіх важко поранених, всіх жінок на всіх жінок. Жодного разу російська сторона не погодилась. За час повномасштабної війни Україна повернула з полону 1993 військових і цивільних. І значна частина з них геть до моменту обміну мала статус «зник безвісти». На деяких обмінах, які ми проводимо, близько третини тих, хто повертається, вони мали статус зниклих безвісти з особливих обставин. Тому прошу не зневірюватися. Не зневірюватися. Ці слова у селі Рудня Шляхова звучали сотні разів. У цьому селі на Житомирщині Галина Ваховська чекала звістку від свого сина. Він і 14 його побратимів зникли під Бахмутом, і про них взагалі не було жодної інформації, допоки у грудні в Україні не стався черговий обмін полоненими. Пані Галина місяцями виглядала сина зі свого двору. При штурмових діях пропав безвісти. Жила на заспокійливих. Каже, особливо, коли приходила ніч, здавалося, що потихеньку божеволіє. Але кожного ранку вона знов сподівалася. Незважаючи на статус «зник безвісті», пані Галина купувала Євгену одяг і взуття. Ну, це таке його нога, звісно, 45-й. Обирала найяскравіші, щоб йому сподобалося. Тримала вдома завжди найсмачніші цукерки, бо Женя любить солодке. І повторювали усі установи. Статус не змінився. Надія вмирає останнє, треба вірити. А 14 грудня був обмін. Пані Галина і усі рідні Жені завжди тримали телефон біля себе, але в той день пропустили дзвінок з невідомого номера. Я набираю, то Женя. Мама дочекалася свого Женю і вже тоді дізналася, що його утримували саме вагнерівці. Він перебував навіть не у СІЗО чи у колонії, а на заводі у Первомайську, де у клітках утримують чимало українських військових полонених. Вони сказали, що ви знаєте, що ми в полон не беремо. Ну, серед них був цей вагнерець, ранений в хребет, він не міг. Сказала, якщо донесете, вам жизнь збережемо. Да. Женя тільки 3 тижні побув вдома і повернувся служити у військо. Коли Женя не бере слухавку, мама нервує і не залишає телефон, поки не додзвониться. А де ти зараз? Вона дочекалася сина з полону. Тепер треба дочекатися перемоги. Всі хлопці, щоб повернулися живі, дуже ждемо, щоб настав наш мир. Ірина Маркевич, Ігор Бондаренко, Андрій Романок, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини». Відкрити 2 справи про воєнні злочини Росії планує Міжнародний кримінальний суд. Про це із посиланням на власні джерела пише «Нью-Йорк Таймс». Провадження, які можуть представити перші міжнародні звинувачення після початку повномасштабного вторгнення Росії, будуть стосуватися викрадень українських дітей і навмисних атак російських військових на цивільну інфраструктуру України. Головний прокурор Міжнародного кримінального суду має спочатку представити свої звинувачення колегії суддів досудового слідства, а уже вони визначать, чи було дотримано правових стандартів для видачі ордерів на арешт, чи потрібно більше доказів. Кому саме висунуть звинувачення у кожному конкретному випадку, наразі невідомо. Деталі поточних розслідувань прокурори не коментують, а «Нью-Йорк Таймс» зазначає, що перші арешти відбудуться не скоро. У минулому на видачу таких ордерів пішли місяці. Тим часом загроза ракетних атак із боку Росії залишається. Кілька разів вмикали повітряну тривогу майже по всій Україні і сьогодні. Але ми вже навчилися швидше заліковувати рани, навіть після масованих обстрілів. Після останнього такого обстрілу 9 березня ситуацію в енергосистемі стабілізували, повідомили енергетики. А от як надовго?
Де тепер з електрикою найскладніше? Чи варто українцям вже продавати акумулятори і генератори, якими запаслися? І чи маємо план, як зробити нашу мережу невразливою для російських ракет, бо Кремль зупиняти свій терор не збирається? Про це я розпитувала керівника «Укренерго» Володимира Кудрицького цього разу на електропідстанції під Києвом, яку рекордними темпами вдалося відновити після російських обстрілів. І що вона вже працює, зараз ви почуєте самі. Пам'ятаєте, в листопаді я показувала вам ось такий вигорілий велетенський трансформатор серця кожної підстанції. Росіяни понівечили таких в Україні десятки. Це змусило нас понервувати всю зиму, але й додало стійкості. Заміну ми досі шукаємо по всьому світу, бо кожен такий трансформатор працює 40 років. Їх виготовляють поштучно і лише на замовлення. Але ось у березні вже картина інша. У мене за спиною хай не новий, але цілий, потужний і працездатний трансформатор. За останні місяці ракетного терору енергетики полагодили або замінили таких в Україні більше, ніж за останні 3 роки. Пане Володимире, ну що, ми в касках? Так. Це означає, що підстанція працює, так. І це говорить про те, що ми поламали плани ворога знищити нашу енергосистему. Але ось в сусідньому віконці ми покажемо, як виглядало в листопаді місце, де ми зараз знаходимося. Так, це було видовище не для слабкодухих. В листопаді був перший прильот? Так. Всього їх було тут 3. Ми відбудовуємо, а вони стріляють знову. Ось цьому якраз 9 березня мали ще один серйозний іспит, зараз про нього. "81 ракету випустили росіяни, і переважно по енергетичних об'єктах, наскільки я зрозуміла. Де було найважче? Яка ситуація зараз? Ну, били вони, як завжди буває, по багатьох дуже регіонах під час масованих ракетних обстрілів. Постраждало цілий ряд областей і дуже багато енергооб'єктів. Найтяжча ситуація після обстрілу була на Харківщині і в Житомирщині. Загалом в енергосистемі дефіциту потужності немає, а є проблеми такого мережевого характеру, що мережа не здатна проживити всіх споживачів от в тих 2 областях, які я назвав. Ну, займаємось тим, щоб відновити її, звичайно. Ну, знаєте, от головне запитання, з яким я їхала до вас ще до того, як відбувся цей ракетний обстріл, багато моїх знайомих цікавляться, світло є якимось дивом. Хоча нас готували до того, що відімкнення можуть бути там до квітня включно. А що сталося? Як вдалося так застабілізувати систему? Ну, тут співпали 2 таких важливих фактори. По-перше, вдалося дуже оперативно відновити енергоінфраструктуру. Сталося щось таке непередбачуване вам, що вдалося швидше відновити все це? Фактично, темпи відновлення інфраструктури, вони, скажімо так, перевершили наші консервативні очікування. І це був перший блок факторів, тобто відновлення, швидке відновлення енергоінфраструктури. Другий блок факторів пов'язаний з тим, що погода, звичайно, на боці тих, хто правий. Тому у нас дуже в цьому році щедрий паводок, який почався не в квітні-травні, як зазвичай, а в лютому. Він дає можливість нашим гідроелектростанціям виробляти більше електроенергії. І також, звичайно, температура навколишнього середовища, вона теж, ну, будемо так казати, сприяла тому, що споживання було аж не таким високим, і ми змогли і з середини лютого перейти в режим, коли електроенергії всім вистачає. Ми вже пересвідчилися, що енергетики українські вміють ремонтувати рекордними просто темпами, але, знаєте, зразу у людей виникає запитання, наскільки надійні ці ремонти, чи це не зроблено на коліні, буквально якийсь шквал, вітер, негода може знову зруйнувати ці наші мережі. Ну, намагаємося ремонтувати так, щоб, звичайно, забезпечити найбільшу надійність, але перша наша ціль, яку ми переслідуємо після от масованих ракетних атак, відновити енергопостачання для того, щоб у людей з'явилося світло в домівках. А після цього вже ми переходимо до того, щоб відновити надійність цього енергоживлення. Що потрібно для того, щоб все це працювало надійно? От часто вживається термін «заживлення». Можна пояснити зараз, щоб наші глядачі побачили конкретно, що це означає? Ну, ми стоїмо біля
обладнання, яке називається вимикач. Покажіть. Це там. Ми це обладнання відновлюємо і включаємо, і подаємо цю електроенергію споживачам. Це ми називаємо заживили споживача. Надійність – це коли ми маємо не тільки один вимикач для лінії, а також якийсь другий, який може зарезервувати обладнання. Тобто, якщо один вимикач, чи автотрансформатор, чи якесь інше обладнання зламається, вийде з ладу, то ми одразу зможемо використати резерв. Оцей резерв і є те, що ми називаємо надійне. В межах однієї підстанції? В межах однієї підстанції і навіть в межах енергосистеми. Що вам зараз потрібно для того, щоб цю надійність зафіксувати? Більше часу, більше матеріалів, більше грошей? Це в основному час. Ми працюємо паралельно на десятках об'єктів зараз. От в Одесі, ви знаєте, декілька тижнів тому якраз сталася така аварійна ситуація, коли пошкоджене обладнання, яке було відновлено там декілька разів після прильотів, воно просто, ну, воно вимкнулося, так? І у місті були значні обмеження енергопостачання. От ми зараз на основній частині енергооб'єктів боремося за те, щоб відновити якраз надійність, щоб такі вимкнення не призводили до якихось наслідків помітних для споживачів. Ну і от, власне, до цього масованого ракетного обстрілу йшла мова про те, що генерація фактично відновлена стільки, скільки нам треба, чи впритик буквально. Яка ситуація зараз? Зараз у нас є резерв по генерації. От в цей конкретний момент, коли споживання трошки знизилося, коли у нас є паводок, генерації вистачає, і ми здатні мати ще певний резерв, ну, про всяк випадок, якщо якийсь відключиться, наприклад, великий енергоблок, ми зможемо його скомпенсувати, ну, силами власної української енергосистеми. Ми ще не відновили по електростанціям той обсяг генерації, який нам потрібен для того, щоб відчувати себе впевнено і комфортно, наприклад, наступної зими. І задача, яку зараз уже виконують українські енергетики, це підготовка, по суті, до наступної зими. Ну, якщо ми вже заговорили про підготовку до зими, чи якісь нові технології ви продумуєте, оскільки небезпека і загроза з боку ворога залишатиметься? Ми це розуміємо. Безумовно, ця зима нам дала такий досвід, якого ні в кого немає. Ми знаємо, що захищати, і у нас вже є ідеї, яким чином зробити так, щоб наші енергооб'єкти були більш стійкі навіть до ракетних атак. Це дуже і дуже технічно нетривіальна задача, але технічні рішення є. Я не можу зараз... Ми якісь секрети зараз можемо розказати? Бо знаєте, я чула, наприклад, версію закопувати підстанції. Це реальна історія? Я думаю, що йдеться не про буквальне закопування підстанції. Підстанції магістральні, вони мають площу 10, 15, 20, 40 гектарів. І закопати такий об'єкт, от буквально, його, звичайно, неможливо. Але що можливо, то це, використовуючи новітні технології, робити ці підстанції компактнішими і захищати або поміщаючи під землю, або якимись відповідно укриттями, можна оці компактні і найбільш критичні для підстанції елементи. Ну і до наступного опалювального сезону готуються не тільки енергетики, але й всі українці. Дуже просте запитання. Оті акумулятори і генератори, якими запаслися, їх треба залишати чи вже можна продавати? Енергетики завжди готуються до найгіршого. Ми не прогнозуємо таких серйозних проблем з енергопостачанням, як були зимою. Менше з тим, все це може пригодитися все одно, тому що ми ще війну не виграли. Енергетичну битву ми ще до кінця не виграли. І поки ворог має змогу випускати більше 80 ракет, в тому числі понадзвукові, на українські енергетичні об'єкти, дуже добре, що Україна стала однією з найбільш генераторооснащених держав світу. І це збільшує нашу стійкість на рівні індивідуальних домогосподарств, малих підприємств. Це дуже добре. Нас давно якось не закликають так енергійно економити електрику. Вже не треба? Треба. Кажуть, що найбільш ефективна кіловат-година – це та, яка не була спожита. Економія є абсолютно релевантним і важливим закликом зараз, тому що чим більше ми зекономимо, тим менше навантаження буде на нашу енергосистему, тим більше запас безпеки ця енергосистема матиме. І, власне кажучи, тим дешевшою
буде ця енергосистема для українського суспільства. Розшифруйте, буде дешевшою енергосистемою. Це означає, що чим менше ми споживаємо, тим менше ми платимо за електроенергію. От до теми грошей зараз ми підберемося. У мене ще тільки одне запитання, знову ж таки, від тих моїх знайомих, які гуляють добре освітленими вулицями міст. І вони переживають і кажуть, що вже можемо собі дозволити так пожирувати. Знаєте, якщо це освітлення вулиць відбувається за допомогою енергоефективних ламп, то я думаю, що можемо собі дозволити. Врешті-решт, це питання безпеки, в тому числі і на дорогах. Тому, в принципі, сьогодні дозволити можемо. Ну, ось така відповідь, дорогі друзі, з цього приводу. Ну і тепер про гроші. Ми розуміємо, що ремонти – це завжди витрати. Цих ремонтів останній рік значно більше, ніж планувалося раніше. Ці суми були закладені в бюджеті. Звідки гроші на ремонти? Чи їх вистачає? В цьому році, використовуючи ті фінансові ресурси, які поступають від наших колег за кордону, ми зреалізуємо таку програму заміни обладнання, яка, ну, по-перше, вона рекордна, звичайно, буде в історії нашої компанії, вимушено рекордна, тому що великий обсяг пошкоджень. Це буде безпрецедентне оновлення нашої енергосистеми. Це дуже добре, що у нас вже, що ми розробляємо якусь стратегію, і у нас є такий план на майбутнє. Ну і, власне, про тарифи. Нас зараз готують до того, що вони зростуть. Ми вже знаємо, що працює кілька урядових груп, обговорюючи проблему тарифів, якими вони мають бути. Є різні чутки про те, наскільки вони можуть зрости. Є, як мінімум, були повідомлення про це, як мінімум 10 різних варіантів, як чинити у випадку зростання тарифів від субсидій до тарифів для різних споживачів. По-перше, чи представники Укренерго беруть участь в роботі цих груп? Дуже коротко. Ми не беремо участь в роботі цих груп, тому що це трошки не наше питання. Ми все-таки відповідаємо за функціонування енергосистеми, щоб у нас ця енергосистема працювала. Ну ось, а я думала, у вас все-таки випитати маленький секретик, до чого схиляються. Не можу з вами поділитись, на жаль, бо не маю якогось інсайду щодо цього питання. От, щодо тарифу «Укренерго», то ми не так багато коштуємо для бізнесу, а для населення наш тариф поки що є нерелевантним, він не впливає на вартість платіжки домогосподарства. Добре, дякую вам. Ну, важливо, що ми достатньо підготовлені зараз, що у нас є стратегія на майбутнє, ми стали сильнішими, ми стали більш захищеними. Спасибі за це всім працівникам, нашим енергетикам, вашим працівникам Укренерго. Тримаємося разом, не здаємося. Спасибі, дякую. Як відновити зруйноване, будемо говорити і далі. І про радикальні пропозиції підприємців теж дивіться у підсумковому випуску ТСН. Спецможливості для Чернігівщини. Ми могли збанкрутувати, ми могли нічого не віддавати. Чому створення спеціальних економічних зон у регіонах після деокупації – це не привілей, а спосіб виживання? І чи згодиться на це держава? У них своя війна. Мене штовхувати не треба. Як сталося, що в Україні стрімко зросла кількість домашнього насилля? І чому заручниками битв дорослих завжди стають діти? Подовження зернової угоди. Росія погодилася пролонгувати ініціативу, щоправда, лише на 60 днів. Про таке рішення стало відомо за результатами переговорів російського МЗС із представниками Організації Об'єднаних Націй. Термін дії зернової угоди спливає 18 березня. Нині представники країни-агресорки погодилися подовжити її ще на 2 місяці. Утім, далі обіцяють знову визначатися зі своєю позицією. Москва хоче послаблення санкційних заходів для експорту своїх добрив та сільгосппродукції. Нагадаю, зернову угоду за посередництва ООН і Туреччини Україна підписала у липні 22-го. Ця домовленість дозволила транспортувати українські сільськогосподарські товари Чорним морем на світовий ринок. З початку дії угоди вдалося експортувати 23 мільйони тонн зерна. Міністр інфраструктури України уже відреагував на російську пропозицію. Каже, що продовження зернової угоди на 60 днів суперечить документу, який передбачає подовження на удвічі більший термін. І нині Київ чекає реакції ООН та Туреччини.
Пільгове оподаткування і компенсації за нові робочі місця. Чернігівщина просить для себе спеціальну економічну зону. Підприємці, які могли виїхати в інші регіони, але залишилися тут, щоб давати роботу своїм землякам, кажуть, мова наразі не про інвестиції, а про виживання прикордонної області. Чому деокупованій Чернігівщині вкрай потрібна підтримка держави, кореспондентка АТСН Валентина Доброта досліджувала цю тему. Вони могли себе оголосити банкрутами. У нас більше 20 мільйонів зобов'язань кредитних залишилось. Або взагалі не відкритися. То я би три рази подумала. Але попри все не виїхали. Зараз заробляти більше можливості такої величезної немає. Наш сюжет – це різні історії людей, об'єднаних спільним бажанням працювати у себе вдома. За ними була чверть вітчизняного ринку оптоволокна. Майже 50 тисяч кілометрів кабелю на рік. Але потім прийшли росіяни. Все, що сталося від нашої мастерської. Від підприємства з виробництва кабелю під Черніговом залишилася частина нового обладнання, закупленого перед окупацією, та величезні борги. Ми могли збанкрутувати, ми могли нічого не віддавати. Оговтавшись, підприємці орендували нове приміщення та відмовилися від переїзду у глибокий тил заради своїх працівників. Зараз, на жаль, у нас працює 47 осіб. Самі люди були зацікавлені в роботі. Купили вживане обладнання, його під обстрілами вивозили з Харківщини за 8 кілометрів від лінії фронту. Та час був проти них. Ми не працювали півроку. Намагалися дуже швидко запуститися для того, щоб не втратити свій ринок збуту. Але за цей період от імпортований кабель почав витісняти вітчизняного виробника. З новою реальністю зіштовхнулися і засновники цього кафе. У бізнес вони інвестували ще до початку повномасштабного вторгнення. Після звільнення Чернігівщини вирішили справу продовжити. Але тепер, каже співвласниця, навряд чи вони б ризикнули на таке вдруге. Реальність вона трошки інша. Їм довелося змінити концепцію закладу, скоротити персонал та забути про свої доходи. Ми, як власники, не завжди щось заробляємо, ну майже не заробляємо. Тобто на зарплати, на виплати грошей вистачає. Тепер розподілили обов'язки, адміністратора, наприклад, серед команди обрали, а не наймали окремо людину. Щоб утриматися на плаву, власники цього освітнього бізнесу теж стали гнучкішими. Скаржаться, що дітей дедалі менше, а платоспроможність більшості батьків на межі. Зокрема, замість місячної оплати за відвідування дітьми закладу запровадили щоденно. Якщо вони виїдуть або якщо дитинку відправлять до дідуся з бабусею, то вони не втратять кошти. На відновлення свого бізнесу Інна Черевко від держави отримала мікрогрант на чверть мільйона гривень. За ці гроші закупили трохи меблів, обладнання та оргтехніки. Але успіх її справи цілковито залежить від кількості людей у регіоні. Я боюся думати про те, що треба буде закривати робочі місця, і я боюся думати про те, що треба буде закривати бізнес. Торік мікрокредити від держави від 150 до 250 тисяч гривень отримав 81 підприємець Чернігівщини. Були і міжнародні гранти, їх порахувати складно. Та помічні вони, кажуть підприємці, лише для дрібного бізнесу. 150 тисяч – це ні про що. Це взагалі. Тобто нам потрібні на закупівлі, ну мінімум одна закупівля того самого поліетилена – це 5 мільйонів гривень, 7 мільйонів гривень. Тобто нам, хай це будуть не гранти, хай це будуть кредитні кошти, але хоча б під якийсь розумний відсоток. Це прикордоння. Ми не поїхали у Львівщину чи в Франківщину, ми залишились тут. Чернігівщина і до війни не могла похизуватися надто розвинутою економікою. Потенціал мало хіба що аграрництво. Та цього року засіє ще менше, ніж торік. Минулої весни не всі поля обробили через замінування. Цьогоріч площі скоротять ще, вже через обстріли. Села вздовж російського кордону порожніють. Тут чітко треба усвідомлювати одну річ. Або ми сьогодні на якийсь період дамо пільги нашому бізнесу місцевому, і від того держава, державний бюджет недоотримає якихось податків і платежів, або ми взагалі втратимо цей бізнес, просто припинить своє існування. Голова військової адміністрації каже, згідно з останнім опитуванням, понад 90% підприємців області готові лишитися працювати на місцях. Опитані нами підприємці не тільки свідомо залишилися вдома,
а й роблять усе, щоби одна з найбільших областей України не перетворилася на пустелю. Але самотужки, кажуть, їм не впоратися. Валентина Добротах, Тимофій Кощій та СН 1+1. Марафон. Єдині новини.